Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні четвер, 23 лютого 2023 року Божого. А в Україні уже 365-й день великої повномасштабної війни, яку російський окупант приніс на нашу землю. Минає рік. Рік болю, страждання, рік великих злочинів проти Бога і людини, злочинів проти людяності, військових злочинів, які світ повинен визнати і засудити. Знову, впродовж останньої ночі минулого дня в Україні йдуть тяжкі кровопролитні бої. Багато хто із експертів військової справи говорять, що сьогодні є на піку ескалація військового конфлікту, зокрема на Донбасі. Лише за останню добу ворог провів 90 атак на позиції українського війська, на наші мирні міста і села. Наніс 10 ракетних ударів. Лише місто Харків вчора отримало 4 удари російськими ракетами С-300, які запускалися із території Російської Федерації. На жаль, такого типу ракети є неможливо перехопити засобами протиповітряної оборони. Знову є вбиті і знову є поранені. Цей рік – рік великих трагедій. Ми в цих днях якось намагаємося усвідомити, підсумувати, можливо, якось краще розмірковувати над тою великою бідою, яка сталася. Але вже сьогодні можемо сказати, що за цей рік близько 700 центрів медичної допомоги, лікарень, амбулаторій було атаковано російськими злочинцями. Близько 500 церков, молитовних будинків, мечетей, синагог було зруйновано упродовж того року. Завданий великий удар по здобутку цивілізації, культури, освіти, науки, духовного життя, якими пишалася наша батьківщина Україна. Тисячі вбитих, тисячі, десятки тисяч поранених. Можливо, всіх цифр ми ще до кінця і не знаємо. Але це велике чудо, що ми з вами живі. Це велике чудо, що той агресор, який вважав себе всемогутнім, який хотів і хоче шантажувати цілий світ, зламав зуби в Україні. Стійкість, мужність українського народу виявилася сильнішою від російської сталі, від їхніх танків, ракет і літаків. Тому у цей 365-й день війни ми дякуємо Господу Богу за те, що можемо проти зла війни далі боротися. Ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми змогли вижити. І сьогодні знову можемо з вірою в Бога, з вдячністю Збройним силам України і синам і донькам нашої батьківщини сказати, що Україна жива, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Сьогодні я би хотів з вами завершити наші роздуми над темою покликання. Ми говорили, що покликання – це є Божий дар. Покликання – це є
якісь особливі нагоди для людини бути щасливою. Покликання – це є особисте Боже втручання в історію. Це Божа дія, якою Господь Бог зворушує людське серце, підіймає і кличе її до себе. Ми говорили, що покликання потребує нашої відповіді. Бог кличе, а людина повинна відповісти. Коли людина відповідає на покликання, Бог їй дарується, дарує себе людині. Коли людина плекає своє покликання, відгукується на Божий поклик, вона зростає і стає здатною ще більше прийняти Божих дарів. Вона стає здатною прийняти самого Бога, який себе дарує їй у любові. Але покликання, як інші Божі дари, таланти, теж можна втратити. Бог ніколи не перестає кликати людину. Якщо вона своїм фундаментальним рішенням вже обрала стан свого життя, отримала таїнство вінчання, священства, склала вічні монаші обіти, вона мусить підтверджувати свій фундаментальний вибір щоденними виборами, щоденними рішеннями, а не змінювати його. Якщо людина закривається, думає, що те, що вона отримала її приватною власністю, її скарбом, вона може цей скарб втратити. Так часом стається, що людина, яка не хоче більше слухати щодня Бога, який її кличе, може загубитися. Може втратити відчуття напрямку руху для свого щоденного зростання. І тоді все втрачається. Тоді той, хто обрав подружній стан, йому видається, що він одружився, чи вона вийшла заміж не за ту особу, починає шукати іншого якогось розв'язку, іншої людини. Той, хто склав монаші обіти, починає жалкувати про вибір свого життя, думає, що в іншому монастирі йому стане краще, бо починає відчувати втрату змісту свого монашого покликання і думає про зміну стану, можна втратити Божий дар покликання, і тоді людина почувається загубленою. Можна загубитися. Але завдяки постійній молитві Бог звершує в нас свій задум, і ми можемо повністю зреалізувати своє покликання, чуючи поклик Божий щодня. Всілякі проблеми з покликанням з'являються тоді, коли переривається наша молитва, цей наш діалог, спілкування з Богом. Ми тоді не перебуваємо у своєму покликанні. Також важливо відкрито спілкуватися одне з одним у монашій спільноті, у подружжі. Брак належного спілкування та взаємної підтримки веде до відчуття втрати покликання. Коли людина закривається у своєму егоїзмі, у своїй індивідуалістичній самоізоляції, вона більше нікого не чує. Не чує того, хто кличе. Не чує голосу Божого, який говорить через спільноту церкви. Слухає лише пристрасті, гріхи, закорінені у власному сумлінні. Якщо енергія благодаті змарнована, або ще гірше, спрямована, розтрачена на амбіційні, пристрасні чи егоїстичні справи, бажання, то людина переживає кризу покликання до дівицтва чи до подружжя, кризу священичої ідентичності, кризу своєї власної особистості. Тому молімося за те, щоб кожен з нас витривав у своєму покликанні. В
Втікаємо від самоізоляції, відкриваємося на спілкування з Богом і з ближнім. Шукаємо порад, просимо помочі, як нам важко. Не треба соромитися відкривати перед Богом і своїм духовним Отцем навіть свої сумніви щодо власного покликання. Бо лише в такому діалозі любові, в молитві, в постійному плеканні свого покликання можна встоятися до кінця і здійснити свою життєву місію аж до смерті. Витривати в покликанні аж до смерті. Це мусить бути теж змістом нашої особистої молитви щодня. Завтра, 24 лютого, якраз завершується перший рік цієї жорстокої війни, повномасштабної війни в Україні. Синод єпископів нашої церкви проголосив цей день, п'ятницю, 24 лютого, днем молитви, посту і милостині. Так само Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій підхопила цей клич, і всі віруючі люди України завтра будуть молитися, постити і чинити діла милосердя і любові. Завтра вся наша церква, як в Україні, так і на поселеннях, буде стояти перед Божим обличчям в молитовному чуванні. Наше телебачення, живе телебачення, розпочинатиме о 12-й годині за київським часом цей молитовний телемарафон стояння в молитві перед Божим обличчям. Цей час, цих 12 годин безперервної молитви буде часом нашого єднання і солідарності українців цілого світу. О 12-й годині за київським часом розпочнеться наша молитва у Патріаршому соборі у Києві. Відтак естафету перейме Харків, потім Запоріжжя, Одеса, Херсон, Ірпінь, Мельбурн в Австралії, Перемишль в Польщі, Рим в Італії, Вінніпек в Канаді, Філадельфія в Сполучених Штатах Америки, а відтак Буенос-Айрес в Аргентині. Я запрошую усіх вас, усіх вірних нашої церкви, долучитися до цього молитовного стояння. Бо ми відчуваємо, коли ми разом об'єднуємося в молитві, пості і в добрих ділах, ми перемагаємо. І нам так потрібно духовної сили для того, щоб приблизити нашу перемогу. Так само завтра я закликаю кожного з вас зробити якесь діло милосердя, пожертвувати щось для того, щоб порятувати жертв цієї війни. Зокрема, у нашій церкві є патріарша фундація, яка називається «Мудра справа», яка властиво є такою невідкладною допомогою голови церкви для того, щоб рятувати тих, хто є зараз у найбільшій небезпеці. Ми будемо дуже вдячні, як ви зможете скласти пожертви для швидкої допомоги глави церкви, для праці фундації «Мудра справа». Боже, благослови Україну. Боже, поможи кожному з нас не загубитися у своїх власних пристрасних бажаннях. Боже, дай нам силу відповісти на Твоє покликання. Дай нам силу встоятися в нашому покликанні до свободи нашого народу, нашої держави, до свободи, яка є здатністю чинити добро і істину. Боже, благослови нашу Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!